На годиннику 7:30 ранку, і ми розпочинаємо інформаційний день четверга, 21 листопада. У студії працює Олена Данило. Мої вітання. Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Його започаткували на честь початку цього дня двох революцій – помаранчевої 2004 року та революції гідності 2013-го. Революція гідності розпочалася, коли урядом Миколи Азарова було зірвано підписання угоди про євроінтеграцію, після чого на Майдан почали збиратися перші мітингувальники. Вже 30 листопада на цьому ж Майдані правоохоронці побили студентів. Після цього сутички силових структур та мітингувальників продовжились. За інформацією Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музею Революції Гідності на 61-й день Майдану на місці протестів застрелили перших двох активістів. Близько місяця влада намагалася зачистити центральну частину міста від протестувальників. У ніч на 22 лютого 2014 року президент Віктор Янукович чартерним рейсом втік у Росію. Офіційно встановлено 108 жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень 20 лютого 2014 року. У Львові день початку революції відзначать покладанням квітів та лампадок до могил героїв. Потім пам'ятні заходи триватимуть на меморіалі пам'яті героїв Небесної Сотні та на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку. А увечері на площі перед колишнім кінотеатром «Дзвін» відбудеться акція під назвою «Принеси фото з Майдану». А на меморіалі пам'яті героїв Небесної Сотні звучатиме музика Майдану. У Франківському районі цього року облаштують 10 пандусів біля будинків, де живуть люди з інвалідністю. На це витратять 475 тисяч гривень. У Львові вже другий рік діє відповідна програма. Цього року в її межах облаштували 7 пандусів, а в наступному планують встановити 24 до житла людей з інвалідністю. Це будинок на вулиці Рубчака, 12. На першому поверсі тут житиме чоловік, який пересувається на візку. Особа з інвалідністю, яка пересувається в кріслі колісному, продає квартиру у Шевченківському районі на поверсі, де немає в будинку ліфта, і купляє тут на першому поверсі. Відповідно, вони звернулися до нас щодо можливості облаштування пандусу. Оскільки така фінансова можливість в районній адміністрації була, ми запланували цей об'єкт, залучили підрядну організацію. Кошторис на вартість 75 тисяч гривень. Облаштовують пандуси за зверненнями мешканців. У серпні один з таких встановили і до цього будинку на Науковій. Але потрібно ще пандус у під'їзді. Його мають облаштувати за кошти підприємства, яке обслуговує будинок. Враховуючи те, що ширина сходового маршу не дозволяє поставити стаціонарний, через те, що воно може призводити до травматизму інших людей, ми зараз замовили відкидний пандус, який буде кріпитися на торцевій стіні біля сходів і буде складатися в разі потреби заїхати чи спуститися інвалід. Чоловік Галини Ткач пересувається на інвалідному візку. Вийти з будинку, допоки не було пандусу, було проблемою. Ми звернулися до ЖЕК, нам зробили то, що вони могли, що в їхніх силах, то вони зробили. Тому що зараз, в принципі, той пандус нам вже так і не є потрібний, бо чоловік може на протезах вийти. Але спочатку, коли не можна було, то ми вивозили на візку. Трохи тяжко, бо людина велика, розумієте. Верх чи вниз підняти, і на тому теж схилі досить важко, бо він важкий. Просто мені сусіди завжди допомагали. Окрім того, в мерії працюють над тим, аби пристосувати пішохідні переходи для людей з інвалідністю. Зараз у нас проводиться інвентаризація пішохідних переходів, і ми будемо забезпечувати 100% пристосування пішохідних переходів для забезпечення їх інклюзивності. Це і пониження, і заміна матеріалу мощення пішохідного переходу там, де це необхідно. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Від завтра і до 25 листопада трамваї номер 1 та 2 змінять схему руху. Як повідомляють у прес-службі мерії, на перетині вулиць Дорошенка та Коперника ремонтуватимуть колію. На період робіт трамвай номер 1 курсуватиме за маршрутом трамвайне депо, Городоцька, Підвальна, Погулянка та у зворотньому напрямку, а трамвай номер 2 – вулиця Коновальця, Сахарова, Вітовського, Франка, Личаківська, Пасічна та у зворотньому. Змінять схему руху на цей час і автобуси номер 9 та 45 у напрямку центру. Вони
курсуватимуть по вулиці Коперника і матимуть там зупинку. У зворотному напрямку автобуси їхатимуть без змін. І наостанок про погоду. Сьогодні, за прогнозами синоптиків, буде хмарно, місцями невеликий дощ. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура 5-10 градусів тепла, атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. І це всі новини на цю мить. Далі добрий ранок. We'll be right back.